Давайте продовжувати нашу лекцію. В першій частині лекції ми закінчили на тому, що Кембрійський вибух, раптова поява величезної кількості нових видів живих організмів, став межею, який розділив перші три еони Гадей, Архей і Протерозой, і останній еон Фанерозой. Останній еон Фанерозой розпочався з Кембрійського вибуху, розпочався з першої палеозойської ери, і перший період палеозойської ери – це Кембрійський період. Життя в Кембрійському періоді ще існувало знов-таки тільки у воді. Про жодне життя на суші мова йти не могла. Але в той же час на суші відбулися певні зміни, які призвели до того, що в подальшому життя на суші стало все ж таки можливим. І головна з цих змін – це поява так званого озонового шару. Як нам всім відомо, кисень, яким ми дихаємо, це молекула О2. Але той самий оксиген може об'єднуватися в іншу молекулу О3, озон. І цей озон зараз вкриває фактично Землю достатньо товстим шаром. І він є захисним механізмом, який не пропускає на Землю шкідливе ультрафіолетове випромінювання від Сонця. Тобто він є прозорим для видимого світла. Видиме світло від сонця потрапляє на землю, воно дає можливість функціонувати тим самим рослинам, воно забезпечує можливість фотосинтезу, утворення енергії, утворення кисню, але в той же час ультрафіолетове випромінювання, воно зупиняється озоном. Вважається, що якби б тоді в Кембрійський період не утворився озоновий шар, то поява складного життя на суші, поступовий вихід життя з моря на сушу був би значно ускладнений або б взагалі неможливий. Вважається, що якщо б озоновий шар тоді не утворився, то цілком можливо, що і на суші далі продовжувало б існувати лише найбільш примітивне життя, і складні форми життя вони б еволюціонували виключно у воді. Чи було б це добре чи погано, мабуть, це питання не до нас, але ми, люди в такому вигляді, як ми є в будь-якому разі, не змогли б тоді утворитися. Життя у воді виглядало приблизно так, як ми можете побачити на цьому зображенні. Звичайно, що у нас немає фотографій життя в той час, у нас є лише певні реконструкції по залишкам, які ми знаходимо у відкладинах, гірських відкладинах, осадкових відкладинах Кембрійського періоду. І коли ми подивимося на ці відкладини, можемо побачити, що приблизно 80-90% всіх залишків, які залишилися з того часу, це були залишки однієї лише тварини, групи тварин, які називаються трилобіти. Ви можете побачити, як ці трилобіти виглядали приблизно у реконструкції, і ви можете побачити сліди, залишки певних трилобітів, які були знайдені в різні часи з різних частин планети Земля. Певний час вважалося, що через те, що трилобіти складають 80-90% всіх залишків, які відповідають цьому періоду, то вони були абсолютно домінуючою формою життя на Землі. Зараз від цієї точки зору люди поступово відходять, тому що вважається, що трилобіти – це були лише один з видів членистоногих. Просто вони відрізнялися тим, що вони мали певний карбонат кальція у своєму скелеті, кальцій СО3. І цей карбонат кальція дуже гарно зберігався. Тому знов-таки ми бачимо не той світ, який був тоді, а ми бачимо ці залишки, які змогли вцілити за цей час. Так як карбонат кальція трилобітів найкраще зберігся, то відповідно і ми знаходимо їх найбільше серед усіх видів життя в той же час. Але, звичайно, що існували не тільки вони. Так, членосногі – це домінуючий вид життя, але в той же час з'явилися поступово хробаки, з'явилися в той же час багатоніжки, з'явилися коралові поліпи, ті самі коралові острови, які зараз складають велику кількість островів на півдні, тропічні острови, чудові тропічні острови. Вони утворені життєдіяльністю саме коралів, які утворилися в Кембрійському періоді. З'являються перші головоногі молюски. Перші хребетні тварини, вони з'явилися саме в часи Кембрійського періоду. Ви можете побачити реконструкцію деяких з тих тварин. Це Хайкоуіхтіс, Пікая і Хайкоуелла. Це перші з відомих тварин, які мали скелет. Ну, можна подивитися, що вони нібито виглядають схожі на риби, але, звичайно, що це в жодному разі не риби. Просто коли певні тварини існують в певному середовищі, вони завжди приймають форму, яка найкраще пристосована до існування в цьому середовищі. Тому будь-які тварини, які живуть у воді, врешті-решт будуть приймати форму, схожу на рибу. Незважаючи на це, що це таке? Оці примітивні хребетні перші, це звичайні риби, чи це, наприклад, савці, які підкорили море, наприклад, ті ж самі дельфіни чи кити, чи ті ж самі пінгвіни, які теж проводять тривалий час у морі. Тобто будь-які тварини, які підкорюють певне середовище, вони завжди отримують схожу форму, бо саме ця форма відповідає найкраще для існування в цьому середовищі.
Так само, якщо певна тварина літає, то в неї сформуються крила, і ті крила будуть схожі, незважаючи на те, що це за тварина. Це буде літуча миша, чи це буде птиця, чи це буде птерозавр, чи це буде певна комаха. Отже, кембрійський період – перший період палеозойської ери. Наступний за ним іде ордовицький період. Ордовицький період настав 485 мільйонів років тому і тривав приблизно 40 мільйонів років тому. Життя поступово продовжує еволюціонувати, продовжують досить сильно розвиватися водорості, вже це не тільки синьо-зелені, а це і зелені водорості, і червоні водорості. Володарі морів серед тварин – це, звичайно, що членистоногі. Ті ж самі трилобіти і не тільки вони. Саме в ордовицькому періоді з'являється перше життя на суші. Але, звичайно, що це поки що не ліси, це поки що не великі тварини, це поки що найбільш примітивні лишайники. Ці лишайники починають лише підкорювати певні близькі до водойм області суші, тобто назвати це повноцінним життям на суші ми це ще не можемо. І ордовицький період закінчується одним з великих вимирань. Таких вимирань в історії Землі було декілька. Як правило, якщо ми кажемо про саме великі вимирання, то мають на увазі вимирання, які трапилися після Кембрійського вибуху. Тому що, наприклад, киснева подія, яка була великим вимиранням з точки зору анаеробного життя, яка знищила анаеробне життя і дала змогу утворитися новому аеробному життя. Звичайно, що це теж було велике вимирання, але його, як правило, не відносять. Тому що все, що було до Кембрійського вибуху, це так звана епоха криптозоя, епоха прихованого життя, про яке ми знаємо дуже мало. Тому і вимирання там особливі не виділяють. А перше ордовицьке вимирання, воно закінчує ордовицький період, і воно служить межею між ордовицьким і силурійським періодом. Ви можете побачити хронологію кількості видів живих істот на Землі, в залежності від часу, починаючи від кінця протерозоя і закінчуючи нашим сучасним періодом антропогену. Можете побачити, що в цілому кількість видів, а тут маються на увазі саме види, що живуть у морі, вона поступово збільшувалася. Але в той же час в певні проміжки часу відбувалися різкі провали. Оці провали – це і є саме вимирання. Вимирання – це не те, що вимерло все життя. Вимирання – це не те, що загинуло багато тварин. Вимирання – це зникнення багатьох видів, це зменшення біорізноманіття. І це зменшення біорізноманіття перше, що відбулося, це саме на межі ордовицького і наступного силурійського періоду. Причин цих вимирань є достатньо багато. Про деякі ми знаємо достатньо добре, тобто вважається, наприклад, що останнє крейдл вимирання динозаврів, воно пов'язано з падінням величезного астероїда в Мексиканську затоку. Про нього я буду розповідати далі, але не тільки ця причина, може і бути інші причини. Вважається, що, наприклад, найбільше вимирання, пермське вимирання, теж пов'язане з певною подією космічного масштабу, падінням на Землю чогось чи виверженням вулканів. А якщо казати саме про це перше ордовицьке вимирання, то воно пов'язано з дрейфом континентів. Тобто континенти, які зараз існують на Землі, такими були здалеко не завжди. Континенти іноді об'єднуються, формують один суперконтинент, іноді цей суперконтинент роз'єднується. Ці континенти, вони поступово рухаються. Періоди, коли континенти об'єднуються в один суперконтинент, цей суперконтинент називається, наприклад, Пангея. Коли цей суперконтинент розділяється, його поділяють, наприклад, на Лавразію і Гондвану. Лавразія – це його північна частина, це фактично Північна Америка і Азія, більша частина Азії. Гондвана – це його південна частина, це Південна Америка, Індія, Австралія, Антарктида, Африка. І от саме ця Гондвана в ці часи, в кінці ордовицького періоду, на початку силурійського періоду, вона почала рухатися, бо континенти вони не стоять на одному місці, вони весь час рухаються. Атлантичний океан поступово розширюється, тобто Південна Америка і Північна Америка, вони рухаються від Африки і від Європи, а Тихий океан, він поступово навпаки зменшується, тобто, знов-таки, Америки наближаються до Індії, Китаю і Австралії. І от в цей час саме оцей континент Гондвана, він через свій рух пересунувся і він сунувся на місце Південного полюса. І відбулося велике замерзання, тобто утворилася величезна крижана шапка. А так як життя в той час, ну це, звичайно, що призвело і до зміни клімату не тільки на цьому континенті, а й на всій Землі. А так як життя в той час, воно було дуже тісно пристосовано саме до теплого життя, тропічного життя, то воно не змогло вижити в ці холодні часи. І дуже багато видів, які були пристосовані саме до теплого життя, до теплих морів, вони тоді загинули. Це не було миттєве вимирання. Коли ми думаємо про вимирання, ми уявляємо собі якусь картину, от впадає астероїд і відразу всі динозаври на Землі гинуть. Ні. Деякі вимирання, вони, можливо, дійсно траплялися досить швидко, але швидко, знов-таки, по геологічним міркам. Тобто це можуть бути і роки, і десятки
і сотні, і тисячі років. А оце вимирання, ордовицьке вимирання, воно, мабуть, тривало, може, навіть мільйони років. Тобто це був поступовий процес охолодження Землі, поступовий процес зміни клімату, коли види, що не були пристосовані до нових кліматичних умов, поступово загинули, а нові види поступово з'явилися. І після цього похолодання, відповідно, починається новий період, силурійський період. Він розпочався 440 мільйонів років тому і тривав 25 мільйонів років. Життя продовжує еволюціонувати, розвиватися, підкорювати сушу. На суші вже з'являються певні повноцінні рослини. Але знов-таки це не величезні ліси, це лише маленькі тварини, це куксонії. Ви можете побачити зображення, реконструкцію, як ця куксонія могла виглядати. Висотою ця куксонія була не більше, ніж 10 см. Членистоногі в морях досягають величезних розмірів. Найбільші знайдені членистоногі, певні ракоскорпіони, вони могли досягати довжини 2,5 метри. Ви можете побачити залишки цього скорпіона у певних гірських відкладинах та реконструкцію, як він міг би виглядати. Звичайно, що такі великі членистоногі поки що не могли вилізати на сушу. Найвеличезніші тварини, вони продовжували жити у воді, але певні маленькі членистоногі поступово формують примітивні легені, які дозволяють їм на певний невеличкий проміжок часу виходити з води на сушу і підкорювати нове середовище. Саме в цей час в силурійському періоді остаточно формуються хребетні тварини, а ми всі з вами є хребетними тваринами, так само, як і амфібії, так само, як і рептилії, так само, як і птахи. І взагалі підкорення будь-якого нового середовища, воно завжди йде від малого до великого. Завжди найменші тварини, вони найлегше адаптуються до змін, а найбільші тварини, вони найменш адаптовані. І тому, коли відбуваються певні великі вимирання, то найбільші тварини вимирають, як правило, значно частіше, бо вони значно гірше зможуть адаптуватися до нових умов. Тому, звичайно, що підкорюють сушу спочатку хтось малий, а потім вже вони поступово збільшуються і стають великими. Після Силуру йде наступний період палеозойської ери, це Девонський період. Він настав приблизно 420 мільйонів років тому і тривав десь 60 мільйонів років. Тобто кожен цей період він має тривалість приблизно 20, 30, 40, 50, 60 мільйонів років. Звичайно, що є період більш короткий, є період більш довгий, але це типовий їх розмір, типова їх довжина. В цей час життя вже повноцінно існує і на морі, і у суші. Життя підкорило повністю сушу, вже з'являються перші величезні ліси, але це ліси, звичайно, що не з квіткових тварин, квіткових рослин, бо квіткові рослини, квітки, вони з'являться ще в наступній ері, в мезозойській ері, до квіток ще нам дуже далеко. Це величезні папороті, ну, наприклад, такі як археоптеріси. Ви можете знов-таки побачити реконструкцію цих папоротей. З'являються величезні риби. Наприклад, та сама хижа риба Генерія, ви можете побачити, наскільки вона була велика у порівнянні з типовим розміром людини, сучасної людини. Взагалі, збільшення тварин, воно, як правило, відбувається внаслідок весь час конкуренції хижак-здобич. Тобто, для того, щоб певну здобич не зміг спалювати певний хижак, ця здобич повинна збільшуватися у розмірі. Бо якщо ти, наприклад, величезний бізон, то маленькому вовку тебе важко спіймати. У той же час, якщо ти хижак, то тобі треба знов-таки збільшуватися у розмірі, щоб ефективніше здобувати, конкурувати за цю здобич. Тобто оця сама конкуренція здобич-хижак, вона призводить до того, що і ті, і інші збільшуються в розмірі весь час, намагаючись один одного випередити. І саме в цей час оці риби досягають величезних розмірів. І зараз серед риб є акули, які є найбільшими серед усіх морських тварин, не врахуючи китів, бо кити не є рибами, кити є савцями. Ще одна важлива особливість Девонського періоду полягає у тому, що саме в Девонському періоді поступово на сушу почали виходити перші амфібії. Звичайно, що це були ще неповноцінні мешканці суші. Вони не могли відходити далеко від води. Звичайно, що вони потребували води для своєї життєдіяльності. Що головне для амфібій, чому вони не можуть підкорювати сушу? Ну, по-перше, хто колись торкався амфібій, тих самих рапуг, жаб, він знає, що шкіра їх дуже волога. Тобто вони не захищені від пересихання. Їх шкіра потребує великої кількості води, і вони можуть існувати лише біля води. Звичайно, жаба може вистрибнути на берег, але потім вона повинна повернутися у воду. І розмножуватися амфібії можуть виключно ікрою. Тобто жодна амфібія не відкладає яйця, тому вони не можуть віддалятися знов-таки від водойм, і вони можуть підкорювати сушу лише тоді, коли клімат на землі достатньо вологий, і підкорювати лише близькі до суші, близькі до води області суші. Коли люди вивчають еволюцію, то завжди великим питанням є так звані перехідні форми.
І це велика проблема, тому що коли ми кажемо, що, наприклад, амфібії пішли від риб, рептилії пішли від амфібій, савці пішли від рептилій, ну це не зовсім так, то, звичайно, коли ми кажемо, щось пішло від когось, то нам дуже було б цікаво, дуже було б корисно знайти певну тварину, яка є перехідною формою, яка вже не є рибою, але ще не є амфібією, яка вже не є амфібією, але ще не є рептилією, яка вже не є рептилією, але ще не є, наприклад, птахом. І саме такі перехідні форми, вони найкраще доводять, що процес еволюції дійсно відбувається, і вони доводять, що Дарвін в своїй класичній теорії еволюції, яка потім, звичайно, що була змінена з утворенням сучасної генетики, з розумінням, як це відбувається на генетичному рівні, на рівні молекули ДНК, звичайно, що такі перехідні форми, вони надзвичайно гарно доводять істинність цього процесу, і вони спростовують всі нібито твердження супротивників теорії еволюції, що такого не могло бути, і не могло бути так, що риба встала і пішла на сушу кудись гуляти. І от такою перехідною формою між рибами і амфібіями був так званий Тіктаалік. Про цього Тіктааліка є дуже цікава книжка. Цей Тіктаалік був відкритий групою американських зоологів, які досліджували гірські відкладини на Алясці, і це слово, відповідно, воно йде з однієї з мов корінних мешканців Аляски. І один з авторів цього відкриття, Ніл Шубін, написав потім дуже цікаву книжку, яка називається Inner Fish – внутрішня риба. В українському перекладі вона перекладена як «Риба всередині нас». Це надзвичайно цікава книжка про біологію. Можете почитати, тут є навіть певний відгук на цю книжку, який я взяв з інтернета, і певне зображення цього самого Тіктааліка. Як цей Тіктаалік був знайдений, як він допоміг набагато краще зрозуміти процес еволюції. І в цій книжці не тільки про нього. Це читається як дуже цікавий детектив. Там є багато цікавих фактів. Наприклад, там є факт, що як відбувалося утворення взагалі скелету. Що насправді скелет, він розпочався не з хребта, як ми це зараз розуміємо, а він розпочався з наших зубів. Бо зуби були першою частиною, яка стала твердою всередині організму. Потім ті зуби, бо вони були потрібні хижакам для того, щоб полювати, вони поступово почали розширюватися, вони сформували, наприклад, череп. А з цього черепа вже пішли всі кістки. Тобто наші кістки пішли від наших зубів. Також в цій книжці розглядається дуже цікаво, наприклад, такі факти, як чому у нас у всіх 5 пальців на кожній кінцівці. Так, звичайно, не у всіх тварин їх саме 5. Наприклад, ми можемо взяти там, я знаю, кішку, у кішки там 5, 5, 4, 4, тобто всього 18 пальців. У птахів їх там 4, у деяких птахів, там у страусів по 3, по 2. Але це в будь-якому разі подальша зміна. Бо історично все почалося саме з 5, але потім деякі з цих пальців стали зайвими і вони поступово відмерли. І теж це все пояснюється, що насправді всередині кожного з нас є певна внутрішня риба. І ця внутрішня риба, вона своєю генетикою, вона своїм походженням дуже сильно впливає взагалі на наш організм, дуже сильно впливає на те, ким ми є, як ми такими стали, чому в нас саме так спрямовані певні нервові зв'язки, чому ми таким чином розвиваємося. І це читається дійсно як великий цікавий детектив, детективна історія про еволюцію. І хто цікавиться еволюцією, може прочитати цю книжку. Це, мабуть, найкраща з книжок про еволюцію, які я читав, таких науково-популярних. Мені здається, навіть є певний серіал, чи BBC, чи Discovery, я не пам'ятаю, але я особисто не дивився, я саме читав книжку і всім також її раджу. Отже, цей Тіктаалік – це перехідна форма, яка дійсно довела, що саме в цей час риби поступово почали перетворюватися на амфібії. Після цього періоду наступає новий період, кам'яновугільний період. Він розпочався 360 і закінчився 298 мільйонів років тому. В цей час клімат на всій землі жаркий і вологий. Якщо клімат жаркий і вологий, то це чудові умови для амфібій. Амфібії дуже полюбляють вологу, амфібії дуже полюбляють тепло, і тому, звичайно, що в цей час вони стають домінуючим видом життя на суші. В той же час, в наступні періоди, коли клімат став сухий, амфібії, звичайно, що значно зменшаться в своїм різноманітті. Тобто, коли клімат теплий, вологий – амфібії, коли клімат сухий, потім після них з'являються рептилії, ну а потім взагалі з'явилися савці. Зараз ми, до речі, розуміємо, що раніше вважалося, що шлях еволюції був наступний. Амфібії, чи так, риби, амфібії, рептилії, савці. Зараз ми розуміємо, що приблизно в цей час, про який я кажу, насправді відбулося певне розділення. І насправді ті самі амфібії, вони не зовсім перетворилися на рептилії, які потім перетворилися на савців. А вони розділилися на дві досить великі групи, це так звані синапсиди і заврапсиди.
Синапсиди – це фактично майбутні савці, це ми з вами. А завравсиди – це майбутні рептилії, з яких потім через динозаврів утворилися птахи. Тобто розділення рептилій і птахів та нас з вами савців, воно досить старе, воно вже відповідає кам'яновугільному періоду, і ми з вами досить далекі родичі птахів, і птахи пройшли абсолютно інший шлях еволюції, ніж ми з вами. Хоча вони також досить розумні, але вони свої розумові здібності, я про це розповідаю в лекції «Розум, свідомість, інтелект». Птахи також можуть вирішувати досить складні завдання, логічні завдання, але при цьому, наприклад, частини мозку, яка в нас відповідає за мислення, кори головного мозку, в них немає. Тому що останні 300 мільйонів років еволюція птахів йшла абсолютно іншим шляхом, і в них сформувалися абсолютно інші нервові структури, які абсолютно по-іншому відповідають за їх мислення. Ну, в будь-якому разі, кам'яновугільний період, домінування амфібій, до речі, назва цього періоду, знов-таки під час тестів чомусь деякі студенти пишуть мені, що кам'яновугільний період названий так, тому що кам'яне вугілля стало головним джерелом енергії для людства в той час. Ну, яке людство? До людства ще залишилося 300 мільйонів років. Кам'яновугільний період так називається, тому що життя на Землі, дуже активне життя на Землі, дуже широке життя на Землі, яке було всюди, воно фактично стало залишками того самого кам'яного вугілля, яке ми зараз видобуваємо. І більшість кам'яного вугілля українського, наприклад, Донбас, той самий, це все залишки життя, яке існувало саме в кам'яно-вугільному періоді приблизно 300 мільйонів років тому. Це був період, коли було дуже багато тепла, дуже багато вологи і, головне, дуже багато кисню. Знизу ви можете побачити графік, як формувався кисень у атмосфері Землі. Спочатку його досить довго не було, потім його концентрація поступово була на сталому рівні, потім вона зросла, потім вона в певний час досягла свого піку. Оцей пік до 35% всієї атмосфери кисень. Це саме відповідає кам'яно-вугільному періоду. А потім ця концентрація впала, і останні роки вона тривається, останні мільйони років, останні десятки, сотні мільйонів років, вона тривається приблизно на сталому рівні. І через те, що кисень в той час через те, що в кисню в той час було значно більше в атмосфері, це був час, коли комахи досягли найбільшого розміру серед всіх часів, коли вони існували. Наприклад, ви можете побачити оцю багатоніжку, яка називається антроплерва. Ця багатоніжка могла досягати довжиною 2,5 метри. Чи ви можете побачити сліди великої бабки, яка називалася меганерва. Вона досягала розміру в 75 см у розмаху крил. Звичайно, що зараз не існує таких комах, зараз не існує таких бабок, зараз не існує таких мурах. Зараз всі комахи, вони достатньо малого розміру. Це пов'язано безпосередньо з процесом їх дихання. Комахи не мають легень. Вони не можуть, так як ми, люди, затягувати в себе повітря. Комахи фактично дихають дифузійно, у них не легеневе, у них трахейне дихання. І тому для того, щоб комахи дихали, для того, щоб вони отримували достатню кількість кисню, цього кисню повинно бути багато в атмосфері. Існує велика кількість наукових праць, яка якраз пов'язує максимальний розмір комах і концентрацію кисню в атмосфері. І там пряма залежність. Чим більше кисню, тим більше комахи можуть існувати. Тому якщо ви бачите десь якийсь фантастичний фільм про величезних мурах, яких хтось збільшив, які досягли кілька метрів у розмірі, які почали полювати на людей, ну повірте мені, якщо хтось збільшить мурах до розміру в кілька метрів, то ті мурахи відразу помруть, бо вони не зможуть дихати, бо їх трахеї не призначені для дихання киснем в такій малій концентрації, як це зараз на Землі. Тобто кам'яновугільний період – це в тому числі період домінування комах, коли вони досягли величезного розміру, в першу чергу через величезну концентрацію кисню в атмосфері, який тоді існував. Наступний період після кам'яновугільного і останній період палеозойської ери – це пермський період. Пермський період розпочався 299 мільйонів років тому і закінчився 252 мільйони років тому величезним пермським вибранням, про яке я скажу трохи далі. Вся історія нашої Землі – це постійні чергування теплого клімату, холодного клімату, теплого клімату, холодного клімату, сухого клімату, вологого, сухого, вологого. І якщо минулий період це був теплий і вологий, то цей пермський – це холодний і сухий. Відповідно, зникають величезні ліси, величезні вологі ліси, які існували до того. Це ліси, в яких жили величезні амфібії, і з'являються пустелі і великі сухі рівнини. Серед рослин залишаються лише найбільш стійкі рослини – це папороті і примітивні хвойні. Звичайно, що життя в цей час повинно змінитися. Амфібії, які до того домінували всюди, вони не пристосовані до життя в таких умов, вони не можуть існувати в пустелях, вони не можуть існувати в холодному і сухому кліматі. Тому рептилії поступово витісняють амфібій, і саме рептилії стають домінуючим видом життя на Землі,
крупного життя на землі в час пермського періоду. Які головні переваги рептилій по відношенню до амфібій? Ну, їх взагалі є достатньо багато, але якщо ми кажемо щодо пристосування саме до цього клімату, до сухого клімату, то це дві особливості. По-перше, рептилії можуть відкладати яйця на суші. На відміну від амфібій, які розмножуються виключно ікрою, навіть якщо певні амфібії можуть відходити достатньо далеко від води, але при цьому для того, щоб розмножитися, вони завжди до води повертаються. І ті самі жаби на першому етапі свого розвитку, коли вони є головастиками, вони виглядають так, як маленькі рибки, і вони рухаються виключно у воді. Лише потім в них формуються кінцівки, і вони зможуть повноцінно виходити на сушу. Тобто можливість відкладати яйця дозволила тим самим рептиліям жити далеко від води і не повертатися до неї кожен раз, коли вони повинні розмножитися. І друга еволюційна особливість – шкіра амфібій, вона не захищена від пересихання, в той же час, як шкіра рептилій дуже гарно захищає їх від висихання. Хтось колись торкався такої шкіри, ну, наприклад, крокодилячої шкіри, він знає, що вона тверда і суха. Тобто так, крокодил живе у воді, але при цьому його шкіра не пропускає вологу так, як шкіра жаби. І от через ці дві переваги, те, що вони не висихають через свою шкіру, і через те, що вони відкладають яйця, а не розмножуються ікрою, вони змогли підкорити ці засушливі величезні області, які далекі від води, які для амфібій залишилися назавжди недоступні. І тому, коли зараз питають, а що було раніше, курка чи яйце, маючи на увазі, що будь-яка курка з'являється з яйця, а будь-яке яйце повинно бути знесено певною куркою, то відповідь на це запитання, звичайно, що зрозуміла. Яйце значно було раніше, ніж курка, тому що яйця перші з'являються тоді, коли перші рептилії вийшли в цей час на сушу, підкорювали сушу. Звичайно, можна сказати, що це ще не курячі яйця, але в будь-якому разі, навіть якщо ми маємо на увазі курячі яйця, вони теж з'явилися раніше, ніж курка. Тобто в результаті еволюції певна тварина, яка ще не була куркою, відклала яйце, а в цьому яйці відбулися певні генетичні вже зміни, відбулися певні генетичні мутації, і з цього яйця вже утворилася курка. Тобто з курячого яйця утворюється завжди курка, але курка може знести не тільки куряче яйце, а може знести яйце певного мутанта, яке стане початком для нового біологічного виду. Тобто яйця значно старіші, ніж ті тварини, які з цих яєць потім ростуть. І знов-таки, якщо я казав, що дуже важливою ланкою, проміжною ланкою була відкрита Нілом Шубіним тварина, яка була чимось середнім між рибами і амфібіями, та тварина, яку ви бачите на цьому зображенні, це так звана сеймурія. Це знов-таки реконструкція, бо ми, звичайно, що не бачимо їх, вони є вимерлими давно. Це є перехідна ланка між амфібіями і рептиліями. Вона жила десь приблизно в цей час, вона жила приблизно десь в пермському періоді, десь 280 мільйонів років тому. В неї вже є механізм збереження води, тобто вона вже захищена від пересихання. Шкіра її вже нагадує шкіру сучасних рептилій. Але в той же час вона ще розмножується ікрою, і для розмноження вона повинна повернутися до води. Тобто отакі от перехідні види, вони дійсно гарно доводять, що процес еволюції є поступовим, і між кожним і кожним видом завжди є певні перехідні ланки, які поступово утворюють еволюцію між чимось одним і чимось іншим. Різких змін в еволюції не буває. Будь-які зміни в еволюції лише дуже повільні, і вони відбуваються надзвичайно поступово. Пермський період закінчується величезним пермським вимиранням. Це масове вимирання, або велике вимирання, або взагалі найбільше вимирання всіх часів. Якщо казати про 5 великих вимирань, які були протягом історії людства, то серед цих 5 вимирань навіть пермське вимирання виділяється особливо. Це взагалі найбільша катастрофа серед усіх, які відбулися в історії життя на Землі. Причому історія життя на Землі, вона достатньо специфічна. Бо життя у воді, воно, як правило, значно більш стабільне, ніж життя на суші. Життя у воді, воно значно краще захищено від будь-яких подій, які відбуваються на нашій планеті. Якщо падає певний метеорит, то він в першу чергу створює певний шар, який не дає можливість на нашу землю потрапляти в сонячному світлі, відбувається значне похолодання, вимирають певні рослини, через це вимирають певні тварини, але у воді життя продовжує відбуватися таким самим, як і було. Вода – це дуже стабільне середовище. І в той же час надзвичайно дивне, що саме в часи пермського вимирання вимерло 96 всіх видів морських тварин і лише 70% видів наземних. І тут навіть треба підкреслити, що під час великих вимирань вимирають саме види, не тварини. Тобто вимирання самих по собі тварин, воно нічого не означає. Тварини можуть вимирати будь-якого року. Тобто, і, наприклад, популяція будь-якої тварини, наприклад, білок,
Популяція білок може змінюватися в десятки разів протягом декількох років. Якщо вдалий рік і багато горіхів, то популяція білок значно збільшується, і їх стає в десятки разів більше. Якщо навпаки не вистачає їжі, то їх популяція зменшується знов-таки в десятки разів. Це абсолютно нормально. А тут йде саме про вимирання видів. 96% всіх видів морських тварин загинули. Причому, що дуже дивно, це було єдине вимирання, коли загинуло величезна кількість 57% родів і 83% видів всіх комах. Бо комахи знов-таки дуже гарно пристосовуються до будь-чого. Той самий тарган – це, мабуть, одна з найстарших взагалі тварин, яка існує на нашій планеті Земля майже без змін. Тарган пережив будь-яких динозаврів. Під час всіх вимирань таргани чудово виживають. Комахи пристосовуються надзвичайно гарно до будь-яких умов. Знищити комах – це величезна проблема. Ніхто не знає, як певних комах взагалі знищити. Якщо це певний колорадський жук, який їсть картоплю, то боротьба з цим жуком – це величезна проблема, і рішення цієї проблеми повноцінного немає. Якщо це певна моль, яка їсть каштани у Києві, через що ці каштани хворіють, через що символ Києва поступово в Києві зникає, то знов-таки, як боротися з ними, ніхто не знає. Комахи надзвичайно гарно пристосовуються до будь-чого, і саме тому дуже дивно, що пермське вимирання в першу чергу знищило саме види у воді, чого не відбувалося більше ніколи, і знищило саме комах, що знов-таки не відбувалося більше ніколи. Чому це трапилося, невідомо. Можливо, як і інші вимирання, це пов'язано з падінням певного величезного метеориту. Але знов-таки певних доказів цього немає. Певного кратеру, як в Мексиканській затоці під час крейдового вимирання, ми не знайшли. І ці вимирання, вони є не тільки певною величезною катастрофою. Так, загинуло багато чого, це погано. Але в той же час це є величезний поштовх до еволюції. Бо коли життя стабільне, бо коли нічого на землі не відбувається, бо коли йде той самий нудний мільярд протягом протерозоя, коли умови абсолютно стабільні, то еволюція йде дуже повільно. Якщо з'являється новий вид, то для нього вже немає місця. Всі екологічні ніші, вони вже зайняті кимось, ті хтось, вони дуже гарно пристосовані до цього середовища, і тому нові види не можуть їх витіснити. Тому часи стабільності – це часи повільної еволюції. В той же час часи великих вимирань – це часи різких змін. Великі вимирання, вони фактично прискорюють еволюцію. Вони дають змогу новим видам з'явитися, новим видам еволюціонувати, новим видам зайняти місце старих видів. Якщо ми кажемо про саме пермське вимирання, яке закінчило палеозой і почало нову епоху мезозой, то це фактично вимирання, яке дозволило з'явитися відомим всім динозаврам. Бо архозаври, домінуючі тварини мезозою, з'явилися лише тоді, коли вимерли минулі тварини, які існули в палеозої і в пермському періоді. Тобто знищення старих видів завжди вивільняє місце для нових. Інакше вони б ніколи не змогли зайняти екологічні ніші. Правда, це відбувається, звичайно, що величезною ціною. На повноцінне відтворення біосфери йдуть не роки, не сотні, не тисячі, а мільйони років. Наприклад, щоб відродитися повноцінно після пермського вимирання, біосфері Землі знадобилося приблизно 30 мільйонів років. І в той же час це дало змогу новим видам тварин, тим самим відомим архозаврам. Це птерозаври, це крокодилоподібні рептилії та це динозаври, стати домінуючою формою життя на Землі, а наступне крейдове вимирання зробило те ж саме для савців. Бо без цих вимирань ми, савці, ніколи б не змогли зайняти наше місце, бо все було вже зайнято динозаврами. До речі, савці теж з'явилися в часи палеозою, в кінці палеозою, приблизно в часи пермського періоду, але, звичайно, що тоді вони не були ані домінуючим, ані якимось видатним видом життя на Землі. Рептилії були всюди, савці були в невеличкій кількості і малого розміру. Саме оце велике пермське вимирання, воно закінчує першу еру, яка називається палеозойська ера, і розпочинає другу еру, яка називається мезозойська ера. Ви можете побачити на цьому ж самому слайді певну іконографіку, яка зображує оці великі вимирання, де є перше вимирання – це ордовицьке вимирання, далі йде девонське вимирання, далі йде пермське, далі тріасове і далі останнє – це крейдове вимирання. Ця іконографіка чудова, вона дійсно показує, які тварини вимирали в той чи інший проміжок часу, але вона також містить декілька помилок. Тому що в історії людства було дійсно 5 вимирань, які були великі, але при цьому масових вимирань, як тут написано, було значно більше. На зображенні збоку ви можете побачити залежність кількості біологічних видів, які оцінюються, як це оцінюється зараз, в залежності від часу. І ви можете бачити, що провалів на цьому графіку значно більше, ніж 5. Тобто, крім 5 великих, було ще багато не таких великих, але все ще масових вимирань.
І, до речі, вважається, що одним з масових вимирань, а може навіть великим вимиранням, або взагалі найбільшим вимиранням всіх часів, є вимирання, шосте велике вимирання, яке відбувається прямо зараз. І причиною цього вимирання вже є не падіння астероїда, вже є не виверження вулканів, вже є не дрейф континента, а діяльність людини. Бо саме людина вбиває види тварин, знищує види і роди тварин значно швидше, ніж будь-які космічні події протягом історії людства. І друга помилка на цій іконографіці полягає у тому, що тут написано, що вимерла половина популяції усіх живих організмів. Знов таки, вимирають не популяції. Вимирання вони пов'язані зі зникненням видів, зі зменшенням біорізноманіття, а не з загибелью окремих тварин чи рослин. Тобто зменшується кількість видів і родів, а не окремих особин, не окремих популяцій. Це друга помилка, яку я бачу тут. Тобто не завжди таким іконографікам слід довіряти, треба завжди перевіряти такі речі по певним науковим статтям, чи коректні вони чи ні. В будь-якому разі, велике пермське вимирання, воно закінчує палеозой і воно розпочинає нову еру, мезозойську еру. Мезозойська ера, іншими словами, називається епохою динозаврів. Вона настала після пермського вимирання 251 мільйон років тому і тривала 175 мільйонів років до наступного крейдового вимирання, коли ці динозаври загинули 65 мільйонів років тому. Ця мезозойська ера складається з трьох періодів. Це тріасовий період, юрський період і крейдовий період. І про ці періоди, про еволюцію життя в мезозойську еру більш детально я розкажу в наступній, третій частині нашої лекції.